не сиди за комп'ютером, а грай в лазертаг. Якщо ви прихильник активного відпочинку та любите драйв, ця гра створена саме для вас. Лазертаг – це імітація бойових дій з використанням зброї на основі інфрачервоного випромінювання. Це лазерні бойові дії, які відбуваються у реальному часі та просторі. Можливість гри на будь-якій місцевості, повна безпечність та відсутність травм при влучанні. Це гра, яка підходить як для дорослих, так і для дітей. На відміну від віртуальних ігор, лазертаг розвиває швидкість, орієнтацію на місцевості та скоординовані дії у команді. Лазертаг – це не віртуальна гра, це не реальна війна, це натуральна гра. Замовити гру в жовтих водах можна за телефонами 066 150 21 24 та 098 789 71 74.